Learn Today Partners – это франчайзинговая компания, которая специализируется в области изучения английского языка. 7 лет опыта работы, эффективная программа, хороший коллектив, команда, которая готова друг другу прийти навстречу, простота в открытии бизнеса, маленький стартовый капитал. Очень уникальная возможность быть конкурентоспособным на рынке. Присоединяйтесь к нам. Не можу не сказати про величезний труд міс Ані. Її нескінченні ідеї, години, які вона вклала в розвиток програми, результатом цього стало те, що програма ефективна і цікава для дітей. Як вчитель я дійсно насолоджуюсь, викладаючи по цій програмі. Не думала, що просте викладання переросте у щось більше. Викладання перейшло в партнерство. Просто знайомство в хорошу дружбу. Я бажаю надалі Learn Today розвиватися і кількісно, і якісно. На сьогоднішній період наша школа працює з 4 різними програмами, починаючи від дошкільного віку і закінчуючи студентами. Кожна із програм відповідно відрізняється за рівнем складності. Сильною стороною нашої програми є те, що діти, знаходячись в групі, навчаються за індивідуальним планом. Таким чином ми досягаємо як і сильних, і швидких учнів, так і тих, кому потрібно більше часу для засвоєння інформації. Програма розроблена так, що ми розвиваємо наших учнів різносторонньо. Усне мовлення, сприйняття на слух, письмова англійська мова, повсякденні вирази, фонетика та робота з інтерактивною програмою. Завдяки нашій програмі учні і їх батьки знають про свій власний прогрес і загальну успішність. Таким чином вони не втрачають мотивації в процесі навчання. Я почала навчатися в цій школі, коли мені було 10 років. І весь процес навчання був дуже цікавим, веселим. Зараз я готуюсь до здачі тесту TOEFL і завжди згадую ці знання, які я отримала тут. Для мене немає проблеми більше в спілкуванні з іноземцями. Я можу вільно розмовляти з ними їхньою мовою. Learn Today відкриваються нові горизонти і змінюється життя.